Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 січня. Сьогодні у випуску. Пляшки із коктейлями Молотова кинули до будинку депутата обласної ради. 5 гривень за проїзд. Такого тарифу вимагають сумські перевізники. Зимове мереживо. 22 ветенанки від 6 майстрів народного мистецтва презентували у Сумах. Пляшки із коктейлями Молотова кинули до будинку депутата обласної ради Андрія Божка. В нічному інциденті обранець бачить спробу політичного тиску на нього та усю депутатську групу «За людей». Кого потерпілий підозрює у скоєнні злочину – далі. О 4-й ранку до будинку, де знаходилась родина депутата, кинули 2 пляшки з запалювальною сумішчю. Зайнялися меблі і підлога в кімнаті. Це все бачила дитина, вона дуже була перелякана, це все бачила дружина, це був шок. Тобто, якщо які є питання, їх можна вирішувати, спілкуватися. Господар говорить, прокинувся, бо почув звук розбитого скла і лише дивом попередив пожежу. У мене лише єдина підозра, враховуючи те, що я неодноразово отримував погрози від голови Сумської обласної ради Токаря про те, що він мені кишки повипускає, щоб я не чіпав, не піднімав питання, щоб я не будив сплячого звіра, як він виразився. І тому в мене єдина підозра, що це замовлення ісходило від нього. Останні 3 сесії він порушує грубо регламент, тому наша депутатська група ініціювала питання про збір підписів за дострокове припинення повноважень голови. Я вважаю, саме це і слугувало тому, щоб ці події мали місце. Голова обласної ради відкидає будь-які звинувачення на свою адресу і називає такі підозри колег піаром з метою дестабілізації політичної ситуації на Сумщині. Бо депутатська група, до якої входить Андрій Божок, ініціювала збір підписів щодо усунення Володимира Токаря з посади. Мені просто смішно, що мене, як би сказати, прив'язують к цьому ділу. Я ніякого к цьому відношення не маю, тому що хто для мене Божок? Скажіть, будь ласка, один із депутатів. А їхня група працює над дестабілізацією обстановки в області. Всі питання, ви подивіться останні сесії, да? Вони працюють тільки для того, щоб сорвати сесію, для того, щоб не прийняли бюджет. Тому я як працював, так працюю, і мене ніхто не зупинить. Я знаю, що депутатський корпус буде працювати так, як треба. Правоохоронцям не вдалося знайти зловмисників гарячим слідом. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто це знищення або пошкодження майна. Санкція даної статті передбачає до 10 років позбавлення волі. Але до суду справа може дійти з інших причин. Голова обласної ради Володимир Токар вже говорить про наклеп і має намір позиватися до Андрія Божка задля захисту своєї честі, гідності та ділової репутації. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. 5 гривень за проїзд. Такого тарифу вимагають сумські перевізники. У відповідь представники громадськості прийшли на засідання міської транспортної комісії. Аби нагадати, законних підстав змінювати тариф немає. Громадські активісти прийшли на засідання депутатської комісії з питань транспорту. Їх цікавить, чи розглядатимуть проекти рішень про підвищення вартості проїзду. Адже на попередньому аналізі документів від перевізників наполягав міський відділ транспорту. Ну, взагалі комісія то не може розглядати питання тарифів. Це не повноваження комісії. Ми можемо розглядати звіт роботи підприємства, як працює підприємство, а тарифи комісія не розглядає. Я вам зразу скажу, що таке питання навіть в порядок денний не може вноситись, тому що це буде перебільшення наших повноважень. Очільник відділу транспорту інформує, надійшли проекти рішень щодо зміни тарифів від 11 перевізників. Вони оприлюднені на сайті. Крім того, відділ отримав пропозиції. За цей період до нас надійшли пропозиції від Соколова. Ну, надійшло взагалі 5 пропозицій. 2 від Котова, 1 від Соколова і Ударцова, а також Волонтерець. Пропозиції ці зараз розглядаються і будуть на виконкомі при розгляді всіх проєктів рішень, будуть всі озвучені на виконкомі.
Інформацію приймають до відома. Правозахисник Олександр Соколов підтримує комісію, яка не пішла всупереч закону. Щоправда, зазначає, інакше може відреагувати виконавчий комітет, засідання якого пройде без онлайн-трансляції. Тому що мерія забула провести тендер по поводу онлайн-трансляції всіх і постійних комісій, і ісполкома. Тому вони хочуть в такому роді закритому режимі провести це засідання і підняти тарифи на ЖЕКи, на маршрутки. Тарифне засідання виконавчого комітету має відбутися 9 січня. Естественно, мы будем принимать в этом участие. Если в законе Украины написано, что изменение тарифа возможно при условии, если проведен подсчет пассажиропотока, то его нужно сначала провести, а потом уже рассматривать что-то и решать, можно ли поднимать повышение проезда или нельзя. Все. Вот больше мы ничего не требуем, кроме как соблюдения законов. Дмитро Симоненко, Сергей Матенко, АТВ. Військову присягу склали півсотні строковиків із Сумщини, які розпочали службу у 169-му навчальному центрі сухопутних військ. Земляків відвідав головний військовий комісар Сумщини. У 169-му навчальному центрі сухопутних військ України, що на Чернівщині, військову присягу складають більше півсотні курсантів із Сумщини. На урочистій церемонії присутній військовий комісар Сумської області Тарас Давиденко. Дівчинка вже є. Потом будет жена, потом будут дети. Но армия будет уже позади. Но зато он в любую структуру, в СБУ, в полицию, в милицию, все, он идет уже с зеленым светом. И никаких у него препятствий и проблем нету, никаких хвостов. Разом із 2000 курсантів із інших регіонів України призовники із Сумської області здобуватимуть військові спеціальності, а також вчитимуться на молодших командирів. Фінал кримінальних гастролей. У Сумах викрили групу, які спеціалізувалися на крадіжках в одиноких пенсіонерів. Аби потрапити до чужої квартири, зловмисники пропонували довірливим людям придбати у них дешеві продукти харчування. Під час проведення оперативно-розшукових заходів сумські полісмени викрили трьох жителів Кривого Рогу, які підозрюються у вчиненні крадіжок з осель літніх людей. Встановлено, що зловмисники протягом кількох місяців побували чи не в усіх областях України. В Сумах на сьогодні доведена причетність їх до двох крадіжок. Вони заходили у оселі громадян, літніх пенсіонерок, і, представляючись людьми, які продають дешеві продукти, мед або щось інше, пропонували ці самі продукти у них придбати. Поки пенсіонерка шукала гроші, одна із зловмисниць приміщала місце, де вони зберігаються, потім відволікали цю літню людину і викрадали гроші із схованки. Таким чином, протягом двох крадіжок, які вони вчинили, вони викрали у однієї з сумчанок 3 тисячі гривень, а у іншої – 14 тисяч гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Учасникам злочинної групи загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Які подарунки приніс Дід Мороз сумчанам у новому 2018 році? І з яким настроєм і столом зустрічали городяни свято? І чи було воно яскравішим, ніж у попередні роки? У нашому наступному матеріалі. Холодец один сделала и оливье, и все. Если честно, то, конечно же, чуть-чуть меньше было всего на столе, чем в предыдущем. А чего отказали? Было меньше, например, десертов, там, ну, всякого такого. Больше могли купить, более качественно, даже красную икру. То есть мы стали жить лучше, спасибо всем. Да, такой же, в принципе, но с напрягом, с большим. Мясные продукты, и масло, и все так, что все подорожало. О чем там говорить? Тут каждый месяц дорожает, поэтому оно даже не успеваешь это все отследить. Тем более по сравнению с прошлым годом. Всего по чуть-чуть. Сильно не шиковали, но чуть-чуть позволяли. У нас, да, есть кому получать подарки от Деда Мороза. Так что... Шампанское, коньячок, все нормально, хорошее.
А что вам Дед Мороз подарил? Мне жена поцелуй, а я и все остальное. В подарок мне дочка купила очень дорогие лекарства. Вот хожу, на ноги лечу. На даче все есть, в квартире есть. А кроме лекарства хорошего, больше самый дорогой подарок. Что нам Дед Мороз принес в этом году? Ну давайте расскажем. А мне кассу и собачку, яка ходит. Ага. А Максиму маленькие машинки. А у бабушки что ты принес? Лолу куклу. И мне лолу бабушки. А маме любовь от мужа. Вещь о мне надежду. Ничего не подарила. Косметику, а мне вот сережки с аметистом. Нет, все, в общем, надежды большие на будущее. Хочется надеяться, что будет хорошо. Но риски есть. Ну, некоторые вот телепередачи и все, вот они и с юмором, особенно там Дизель Шоу или другие, но все-таки у них какой-то оптимизм тоже передается. Да, надо сохранять оптимизм. 22 ветенанки від 6 майстрів народного мистецтва презентували у Сумах. Виставку «Зимове мережево» приурочили до Різдва. На відкритті експозиції для усіх бажаючих провели майстер-класи. Подробиці у нашому матеріалі. У конгрес-центрі СумДУ відкрилась виставка «Ветенанок. Зимове мережево». Усі 22 роботи на різдвяну тематику. Працювали над паперовими витворами 6 майстрів на чолі з заслуженим майстром народної творчості України Валентиною Коздровською. Всі роботи паперові. Єдине, що ми зараз використовуємо дуже часто, крім ножиць, ножі, тому що особливо великий розмір вимагає і сили, і натиску, і хорошого леза, і так далі. Єдине, що об'єднує всі ці роботи – це святковість, настрій зимовий, ажурність. Найбільше вражають трьохметрові ветенанки, які для деяких учасників експозиції стали дебютом. Насправді, це моя сама перша така масштабна робота. Масштаб цієї роботи – це 2,40 на 1,20 м. Це найбільше полотно в моєму житті. Ще до таких розмірів я не доходила. Робота має назву «Ніч перед Різдвом». На ній саме зображена молода закохана пара на фоні українського села. На задньому плані ми бачимо з вами таких колядників, які спілкуються між собою. Дарина Гула, майстер з писанкарства, вирішила урізноманітнити свою діяльність і вже рік займається ветенанкою. Певна, ці два мистецтва споріднені між собою і чудово доповнюють одне одного. Оскільки ця виставка у нас має різдвяну тематику, то я представила ті ветенанки, які відносяться до цієї теми. Тобто це дві зірки і тема, яка називається «Свято», тут зображена велика зірка і чотири янголи, які довкола неї кружляють. Донька Дарини Оксана бере приклад з мами. Під її пильним наглядом створює сніжинку. Це мені мама склала, але я потім сама вирізала все це. І потім розклала, і виходить в мене така сніжинка. Якщо не буде згинатися, ти просто вирізав такий там квадрат, трикутник, там щось таке, то в тебе не вийде ветенанка. Вчиться виготовляти різдвяні прикраси і студентка педагогічного вишу Анна Бойченко. У майбутньому дівчина хоче стати викладачем образотворчого мистецтва, тож такий досвід їй вкрай потрібен. Спочатку треба придумати якусь певну композицію з символікою, щоб це було не просто якесь там дерево чи пташки, все це має свою символіку. Треба все дуже гарно скомпонувати і зробити, щоб все було логічно. А по-друге, це вирізувати дуже тонкі деталі, і іноді не завжди гарна бумага, і це буває доволі важко, щоб все було дуже красиво, охайно. Нині ветенанки не лише вид мистецтва, а й спосіб сучасного оформлення інтер'єру. Вони слугують декораціями для театральних постановок, художнього оформлення книг чи вітальних листівок. Дома немає ні одної стіни, на якій би нічого не було. Роботи вивішені в 5 рядів від формату А5 до метрових. Прикрашай будинок, прикрашай речі побуту. Без творчості нікуди. Такий вид мистецтва – клопітка і тривала робота, кажуть народні майстри. Щоб зробити трьохметрову ветенанку, потрібно близько місяця. Та головне – робити власну справу з любов'ю, аби вона стала символом щастя і добра. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.